Мої вітання. Сьогодні у Тернополі працівники облавтодору перекривали дорогу на вулиці Руській. Акція протесту тривала близько години. Люди вимагали повернення заборгованої заробітної плати. Як це відбувалося, дивимося відеоматеріал. Хочемо, щоб за 6 місяців нам віддали нашу заробітну плату. Більше ми нічого не хочемо. І щоб дали нам роботу. На протест вийшли працівники облавтодору з Тернопільського, Гусятинського та Чортківського районів. Приїхали, щоб нам повернули заборговану зарплату, яку ми не отримуємо від червня місяця. Слава Богу, вже листопад. А жити за щось треба? Квартиру оплатити, газ, воду, світло. І нашими грішми користуються, хтось користується, таке не може бути. Ми ж є фірма, яка працює постійно на дорозі, щось виробляємо, десь кошти якісь поступають на дорогу. У нас так все по телевізору гарно розказують, скільки дорожники роботи виконали, але зарплати чомусь людям забувають заплатити. Близько 35 чоловік невдоволені в зв'язку з невиплатою заробітної плати. Охорону публічного порядку забезпечує близько 10 працівників поліції. Організовано об'їзд обмеженої ділянки території. Наразі без порушень публічного порядку. Прес-секретар служби автомобільних доріг області Соломія Огарко каже, борг цієї служби перед облавтодором – 12 мільйонів. Це гроші за акти виконаних робіт. Заборгованість дійсно є, не тільки перед облавтодором, оскільки служба доріг є неприбутковою організацією, ми теж є залежні від надходжень коштів. В шістьох областях, це не тільки проблема моєї Тернопільської області, просто галичани піднялися. По аналогічній схемі, тобто аналогічна проблема? Аналогічна проблема в тих шістьох областях. Так, аналогічна проблема в шістьох областях. Франківськ, Житомир, Миколаїв, Запоріжжя, Черкаси. Як вони вирішують це питання? Так само, як я. В нульовому еквіваленті. Має додаткові бути кошти Кабміна, з Кабміна Укравтодору, Ктодор на служби доріг на ту статтю по експлуатації нам, яку ми виконували своє завдання, на 880 кілометрів. То як державне підприємство може стати на ноги? Як ми кругом тендера відхилені? Коли орієнтовно очікуєте, що прийдуть кошти? Я не можу це сказати, тому що мені відповідь чітко, як стаття в казні попав поки. Ви можете питати в службі доріг. Нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії можете побачити на своїх екранах. І у нашій студії головний інженер служби автомобільних доріг області Юрій Ходаковський та голова обласної ради профспілок Андрій Присяжний. Доброго вечора вам. Вітаю. Доброго вечора. Пане Юрію, перше запитання хочу поставити вам. Скажіть, будь ласка, чому склалася проблема із заборгованістю зарплат працівникам облавтодору? Доброго вечора, шановні телеглядачі. Добрий вечір, ведуча. Добрий вечір, пане Андрію. Ну, склалася заборгованість по заробітній платі у підприємстві «Облавтодор». Ну, я думаю, що це питання коректно було поставити директору. І тільки що ви побачили так, на ефірі, що директор відповідав, що не отримали вони кошти. Тому чому не отримав простий працівник, який працював і заробляв на дорозі ці кошти, то питання не до служби доріг. Яким тому що служба доріг не платить заробітну плату. Служба доріг, я хочу вам донести, що служба автомобільних доріг не платить заробітну плату працівникам іншої організації. Вона платить за виконані роботи, які приймає і оплачує. При надходженні коштів на рахунки служби автомобільних доріг від основного розпорядника коштів «Укравтодору». Як тільки кошти поступають, ми зразу платимо за виконані роботи іншим підрядникам, в тому числі і «Облавтодору». Пане Андрію, нагадайте, будь ласка, яку наразі маємо суму заборгованості? Коли ми розпочинали активні дії, вичерпавши можливості переговорного процесу, різного роду листувань і звернень, 25 жовтня, ви пригадуєте, була перша акція протесту на Підволочиському шосе, тоді сума заборгованості складала майже 11 мільйонів гривень, а разом із нарахуваннями на заробітну плату це було близько 16 мільйонів. На даний час прийшло ще трохи, 3 тижні, сума зросла до 20 мільйонів, це заробітна плата разом із нарахуваннями. Зрозуміло,
що сьогодні не служба автомобільних доріг виплачує заробітну плату саме працівникам облавтодору і його районних філій, а вона є головним замовником його робіт і послуг. І сьогодні вже виконані роботи на 23,4 мільйона гривень, і ці роботи мають бути оплачені. Більше того, ми маємо інформацію про те, що перша сума, яка була оскаржена облавтодором у суді ще 26 червня, суд прийняв рішення на користь облавтодору. І зараз через казначейські рахунки більше 5 мільйонів гривень служба автомобільних доріг мала би перерахувати облавтодору. Мені здається, що ці речі треба здійснювати добровільно, не чекаючи судових рішень, не втягуючи себе в подібні процедури, оскільки як і служба автомобільних доріг, так і ДП «Тернопільський облавтодор» – це є державні підприємства, це є діти одних батьків. Міністерство інфраструктури, ДАК – Автомобільні дороги України, Укравтодор. Все це в єдиному державному казані. І чому відбуваються такі перипетії? Чому виникають такі заборгованості на сучасні оплати? Швидше всього, це залежить від доброї волі тих чи інших посадових осіб. Якщо сьогодні служба автомобільних доріг не має грошей, значить вона б'є на сполох і звертається до тих, хто би ці гроші мав їм віддати. А пане гроші – це виключно гроші. Давайте, шановні пане ведучі, давайте ми трошки прольємо ситуацію, яка виникла, тому що, щоб говорити спокійно, це треба себе стримувати в руках, тому що то, що зараз обговорюють, і ми побачили, працівники вийшли, які на акцію протесту, то із тих працівників можна зрозуміти, що основна маса людей, які вийшли туди, це вийшли працівники апарату, які на сьогоднішній момент складають більше 40 чоловік, апарату облавтодору. І 14 філій по області, які працюють і заробляють кошти. На сьогоднішній момент служба автомобільних доріг є замовником на розвиток мережі доріг, її будівництва, утримання. І облавтодор, як один із підрядників, який виграв тендер на експлуатаційне утримання мережі своїх доріг, він більше не має ніяких тендерів, він не виграв. Це не виграв облавтодор, не капітальний ремонт, не середній ремонт, не поточний ремонт. Вони займаються тільки експлуатацією. І тому в зв'язку з тим, що всім було пояснено, що на рік на цей вид робіт – це бюджетні кошти, це бюджет. Вони розповіли, вони не можуть бути, це бюджет не може розписатися сьогодні туди, а віддатися зовсім по іншій статті. Було виділено на Тернопільську область 102 мільйони гривень. На сьогоднішній момент Тернопільському облавтодору служба автодоріг заплатила 74 мільйона живих коштів за виконані ними роботи. Було доведено всім керівникам дочірніх підприємств і таких, як Тернопільський облавтодор, що з другого півріччя, це там липень, серпень, вересень, надходження і бюджетних призначень у основного розпорядника коштів Укравтодорів на цей вид робіт експлуатаційне утримання, по якому працює облавтодор, не буде. Тому, шановні керівники, ви є відповідальні за своє підприємство, ви відповідальні за свої філії, ви відповідальні за своїх працівників. Будь ласка, шукайте інші роботи, ідіть працюйте обласний бюджет. В зв'язку з тим, що з 1 січня 2018 року мережа місцевих доріг відійшла під керівництво облдержадміністрації і десь бюджет складає 315 мільйонів гривень. Крім того, у нас є територіальні громади, у нас є сільради. Будь ласка, ідіть, працюйте, заробляйте собі кошти. А ці кошти, які виникли, заборгованість за виконані роботи, у сумі 12 мільйонів, згідно угоди. У мене є угода, до речі, копія угоди, яку підписало керівництво облавтодору і керівництво служби. То при надходженні цих коштів вони зразу отримають. І більше того, в угоді написано, що якщо кошти не надходять, то сторони з цим погоджуються, що це не вина замовника, тому що у нас нема своїх особистих коштів, вони підходять від основного розпорядника коштів Укравтодору. І в зв'язку з тим, що апарат не знайшов роботи для своєї організації, для своїх філій, і нараховують, ви озвучили зараз суму 22-23 мільйона, так я вам скажу, 23,4. Так на сьогоднішній момент у нас, ми почали розбиратися, звідки ці гроші виникають. І почали собі розбиратися, щоб ви розуміли, що апарат облавтодору нараховує собі заробітні плати від 20 до 35 тисяч гривень. Це в рік 10 мільйонів гривень мають філії заробити на апарат. І 12 мільйонів плюс 10, може цих 22-23 мільйона і виходить. І в зв'язку з тим, що люди сидять по 5 місяців без роботи, вони
звернулися, коли в нас проходила нарада по окремому дорученню «Укравтодору» по зимовому утриманню, підготовки до проходження осінньо-зимового періоду, керівники філії звернулися до керівництва служби, сказали, ми не можемо вже кормити цих дармоїдів, тому що в нас зарплата 1500 гривень, ми працюємо трьохденку, у нас є своє керівництво, яке собі нараховує такі зарплати. Будь ласка, давайте, ми хочемо працювати службою напряму, без цієї прокладки, щоб ви конкретно нам ставили задачу. Ми виконували роботу, і ви нам за це платили гроші. Дякую, наразі ми зрозуміли вас. Мені підказує, що в нас є запитання від глядача. Доброго вечора. До свого співрозмовника. Доброго вечора. Готові почути ваше запитання, будь ласка. Чи є ще запитання? Мені підказує, що зірвався дзвінок, тож, пане Андрію, маєте можливість. Варто було б відразу дзвінок підключити, оскільки, я думаю, там дзвонять люди, які стривожені цією ситуацією. Ну, по-перше, в службі в облавтодорі не працює 40 чоловік, тільки 21 штатна одиниця. Це перше, а не 40 ж ніяк, це вдвічі ви перебільшуєте. Друга позиція. Ви сьогодні впевнені, що в них заробітна плата 27-35 тисяч гривень? Ви працювали заступником. Який у вас був посадовий оклад? Я говорю про нарахування, які вони нараховують собі гроші. Ні, я не я ще раз. Ви сьогодні стверджуєте, говорите речі, цифри. Ви говорите цифри 27-35 тисяч. Ви звідки взяли ці дані? Я знаю, що ви працювали заступником. Ви повинні пам'ятати, який у вас був посадовий оклад, коли ви були заступником директора облавтодору. Я вам ще раз говорю, нарахування є заробітної плати. І вам, як треба буде, я це докажу, в мене нема зараз при собі в студії цих документів. Я треба буде, я вам докажу, ми не будемо наразі обговорювати посадові оклади. У нас є проблема, не виплати заробітної плати. Будь ласка. 500. І ми все ж таки спробуємо відповісти на запитання. Облавтодору. Я не знімаю відповідальності. Я не знімаю відповідальності з керівників районних філій і керівництво облавтодору. Керівник облавтодору призначений 15 вересня. Оцей теперішній керівник облавтодору, на якого ви зараз вішаєте деякі проблеми. Що значить вішаєте? А були попередні. Я перепрошую, ми спробуємо все ж таки відповісти на запитання. У нього випробувальний термін? Були попередники. Були попередники, які допустили цю ситуацію. Ми не будемо продовжувати цю суперечку, а наразі спробуємо відповісти на запитання. Пане Андрію, будь ласка. Доброго вечора. Доброго вечора. Говоріть, будь ласка. Доброго вечора. Так. Дай, виключи звук, виключи звук. Говоріть, будь ласка, ми вас чуємо. Це говорить представник облавтодору, я голова профкому, профспілкової організації, Табака Петро Сергійович. Я цьому брехунові, я на нього в суд подам, отой, що в піджачку, за наклеп, ти це наклеп. І яке ти маєш право нам розказувати, що ми нам грошей не платиш, а чого ж ти ви вчора, позавчора роз'їжджали по області, агітували людей і будоражили, і от схожі цифри, я подаю на тебе в суд, щоб ти знав. І розкажи, будь ласка, як ти розвалив Івано-Франківський облавтодор, і за що ти був звільнений звідти? Як тебе винесли звідти працівники облавтодору? Пане Петре, попрошу, по-перше, вашої толерантності, а по-друге, конкретики у запитанні. Конкретне питання, як його виносили з облавтодору? За які заслуги з Івано-Франківського облавтодору його виносили? Це питання чи що? Це було запитання, наскільки... Чи це репліка? Репліка, можливо, запитання. Що можете відповісти? Що подали на мене в суд? За наклеп? Добре, хай подає на мене в суд за наклеп. Будемо цим питанням судів вирішувати це питання. Якщо мене винесли і звільнили з роботи, то хай докаже, покаже. Я працюю на сьогоднішній момент в службі. Що йому ще маю проблема, сказати? Пані Люда, вона визрів... На сьогоднішній момент цей пан Табака, я скажу вам тоді таку репліку. На сьогоднішній момент пан Табака, який тільки що дзвонив, він являється начальником лабораторії облавтодору, яка за останній рік не зробила ні одного лабораторного дослідження, не провела ні одної якоїсь такої аналізу, не взяла ні одного керна. У цього чоловіка нараховано заробітна плата за жовтень 17 гривень. Мені ж позвонили, сказали. Власне, тому що ви провокуєте, вчора провокували в зборах, і цифрами, які сьогодні ми не здатні чи спростувати, чи підтвердити. Давайте ми зосередимося на тому, які перспективи розв'язання проблеми виплати заробітної плати 500 людям, які не отримують 5 місяців. Дивіться. Я можу категорично стверджувати, що вже протягом 10 років ведеться цілеспрямована системна робота по розвалу системи облавтодору.
В 2008 році в системі облавтодору було 29 організацій з чисельністю 1570 чоловік. 2012 рік вже тільки 21 організація з чисельністю 1170 чоловік. Зараз 15 організацій з чисельністю 564 чоловік. Ще раз пояснюю вам, не треба вводити в оману і займатися популістськими лозунгами. На сьогоднішній момент у нас країна, яка працює з ринковою економікою. Ми є замовники, які замовляємо, ми розвиваємо мережу, будуємо і утримуємо, і відповідаємо за стан автомобільних доріг в області, наприклад, в Тернопільській. І якщо з роками на цей ринок вийшли потужні приватні компанії, які приймають в тендерах, і згідно, ми працюємо через систему ProZorro, систему, яку визнав весь світ, що вона сама прозора і сама серйозна система, і виграють послуги, і ми закупляємо в інших приватних, наприклад, підрядників, то це не може бути ніякої дискримінації. І зараз розказувати, як було 20 років назад, коли був один облавтодор підрядної організації. Ви що, пропонуєте до цього вернутися? Ми спробуємо відповісти на ще одне запитання глядача. Пане Андрій, це не до мене. 23,4 мільйона гривень за виконані роботи 23. Для того, щоб люди отримали заробітну плату. Про перспективи розв'язання проблеми ми все ж таки поговоримо дещо пізніше. Наразі спробуємо відповісти на запитання. Доброго вечора. Доброго вечора. Вечір. Так. Алло. Так, говоріть, будь ласка. Добрий вечір. У мене запитання до пана Юрія. Облавтодор виграв недавно тендер на 1,147 мільярда. І після того, як ми виграли, ви заблокували цей тендер, як нема потреби. І буквально через два тижні знов на таку саму суму об'являєте новий тендер. У вас вже є готова фірма, яка замість облавтодору? Дивіться, я вам на це питання відповім наступним чином. Ви оскаржили це рішення в Антимонопольному комітеті України? Ви маєте право, якщо не погоджуєтеся з рішенням Служби автомобільних доріг, будь ласка, подати всі скарги згідно чинного законодавства в Антимонопольний комітет України. Якщо вони подали це питання до облавтодору, до керівництва, якщо зараз об'явлений новий тендер і ви вважаєте, що ви можете приймати в ньому участь, ви знову подаєте документи і знову приймаєте в ньому участь. Виграєте, працюєте. У даному випадку знову, бачите, бюрократія, яка робить певні перепони для того, щоб сьогодні дійсно на ринку були і структури неприватні. Мені здається, що саме якщо є держава, вона повинна сприяти розвитку своїх державних підприємств. І оскільки є державні органи управління, ви говорите про те, що прийшов на ринок, прийшли потужні приватні структури. Я в Тернопільській області народився, живу, і мені вже 55 років. І я пам'ятаю, як приходили структури, хто їм сприяв, яким чином їм сприяли. Зараз появилися ще дві нових структури, які практично з нуля виростають, але, на жаль, чи на щастя, вони виграють тендера. Тому ще раз я маю всі підстави стверджувати про те, що ведеться цілеспрямована робота по саме знищенню підприємств системи облавтодору. Це питання, пане Андрію, до керівництва облавтодору. На сьогоднішній день на рівні держави, керівників Укравтодору, керівників держав, і Тернопільська область, і, зокрема, служба автомобільної в Тернопільській області, визнана як одною з ефективніших служб в Україні по освоєнню коштів, по будівництву, ремонту шляхів. І я думаю, що пересічний громадянин це підтвердить вам, що їхати Тернопільською областю, проїжджати шляхами стало комфортно, безпечно. І це буде продовжуватися далі. Тому розказувати всі інші лозунги і звинувачувати в чомусь службу, я вважаю, що це некоректно. Хочу сказати, що це керівники жодного... служби, керівники філії звернулися до служби з проханням працювати зі службою. Тому серед тих людей, практично, які вийшли на цю акцію, ви не побачили практично пару чоловік було з тих районів, я так розумію, що то було, був Гусятин, десь був трошки Тернопільський район. Тернопільський, Гусятинський, Чортківський райони. Було чотири райони. Із тих всіх було декілька людей. Якщо ви кажете, що там було 41 чоловік присутні чи 42 на цій акції, то я думаю, чоловік 30 там було працівників апарату. На сьогоднішній немає момент... Немає в апараті 30 чоловік, є 21 штатна особа. Не може бути фізично 30 чоловік. Пане Андрій, чоловік. Я вам докажу.
Давайте так. Зараз не простую, мене немає, я вам докажу. Добре. Ми обміняємося в робочому порядку. Так. Давайте домовимося. І всі питання я вам покажу особисто. Давайте я вам про покажу про ту зарплату за червень місяць, яку нараховано Теребовлянському райавтодору 140 тисяч, а апарату облавтодору нараховано 469 тисяч за червень місяць. Я вам, ви мені порахуєте і скажете, як при трьохденній роботі можна так нараховувати такі заробітні добре, плати. Добре, я запам'ятав ваші добре. Цифри, і ми з вами з'ясуємо, потім будь знову ласка. Вийдемо. Перше, що я хочу наголосити, це те, що ми зв'язувалися з керівником облавтодору, запрошували на ефір від участі в прямому ефірі. Керівник безпосередньо відмовився. Те, що він прокоментував, ми чули на початку цієї програми. Ми вам можемо сказати, що при надходженні коштів ми їх очікуємо. І щоб ви розуміли, ми очікуємо не тільки по відношенню до облавтодору. На експлуатаційному утриманні доріг працюють не тільки облавтодор. На сьогоднішній момент у нас працює і Технобудцентр, і Дормакс, і... вже мене вилетіло з голови. Тобто загальна заборгованість на сьогоднішній момент по експлуатаційному отриманню складає більше 100 мільйонів гривень на сьогоднішній момент. І 12 мільйонів гривень, які є підтверджені, виконані роботи, тому що ми платимо державні кошти бюджетні, ми платимо тільки за фактично виконані роботи, які приймають наші служби, наші прийомщики. І тому цих 12 мільйонів – це одна з найменших заборгованостей по Україні. Сусіди наші, Вінницька область має заборгованість 60 мільйонів, Львівська – 40. Боргу по зарплаті Вінниці немає. Ми почули вас, наразі спробуємо відповісти на запитання. Ми коли з вами спілкувалися, 25 жовтня, згадайте, ви сиділи за столом президії разом з заступником, і ви тоді говорили, ми дискутували, ми вимагали 1 листопада погашення. А я сказав після 15-го. Ви казали 15-го, сьогодні маємо 15-те. Після 15-го це може бути і на наступної... Я не знаю, на сьогоднішній момент, може, вже кошти на казначейські рахунки поступили, як тільки вони поступлять, ми зразу їх перерахуємо. Ми чекали до 12-го, ми чекали до 15-го, ми ж чекали, але, на жаль, не дочекалися. Дивіться, пане Андрію, згідно тої угоди, я вам ще скажу одну таку малу просту річ, згідно угоди, там написана дуже проста одна річ, що сторони погоджуються, якщо не надходять кошти замовнику, не вважати це виною замовника, але виконавець має право, якщо заборгованість по оплаті за виконані роботи перевищує 3 місяці, розірвати в односторонньому порядку цю угоду. Скажіть мені, будь ласка, чому до сих пор, наприклад, облавтодор жде там 5 місяців, одні кажуть, що за 6 місяців їм заборгована зарплата, інші можуть сказати за 7, що не розірвали угоду і не пішли десь працювати, шукати собі роботу. На сьогоднішній момент Кременецький ДЕТ вчора сказав дуже просту річ. Ми написали лист на керівництво облавтодору. Ми з початку року заробили 7 мільйонів гривень. Ці гроші прийняла служба, ці виконані роботи, і оплатила облавтодору. Чому ми не маємо зарплати? Де наші гроші? Вони будуть звертатися, всі керівники філій, до облавтодору. Вони заробляють гроші, ми платимо на облавтодор, ці гроші розмиваються. Філії не отримують, прості люди не пане отримують Юрію, зарплату. Пане Юрію, наш ефір завершується. Наразі я хочу, щоб дорожній ви сказали. Дорожній робітник не підписував договору. Пане Андрію, дозвольте мені поставити запитання. Я хочу, щоб ви сказали, яка перспектива вирішення проблеми із заборгованістю зарплат? Яку перспективу бачите ви, як представник служби автомобільних доріг? Дивіться, я вам хочу сказати одну просту річ. Виплату зарплати, я не знаю, як її бачить облавтодор. Я можу говорити тільки про погашення заборгованості за виконані роботи. Я вам ще раз довожу і підтверджую те, що сказав. Перспектива погашення заборгованості за виконані роботи. За виконані роботи ми очікуємо, може вони сьогодні знайшли, може вони завтра знайдуть. Як тільки знайдуть кошти від основного розпорядника, ми зразу їх перечисляємо і це буде повідомлено. На я вам наведу ще один приклад, як ми будемо чекати грошей, оскільки сьогодні ми мали ще спілкування з заступником голови обласної державної адміністрації, який нам показав, що після акції протесту 25 жовтня обласна державна адміністрація звернулася до пана Новака з цією проблемою. Сьогодні маємо вже 15 листопада, навіть письмової відповіді немає. Не то, що грошей, просто відповіді немає. Він сьогодні дивиться на обласну державну адміністрацію з високого київського пагорба. Пане Андрію, на сьогоднішній момент на прямому ефірі, яка відбувалася в облдержадміністрації, ви особисто, і це бачила, напевно, вся Україна, закликали, ото що ви кажете про акцію, як ви будете чекати, до радикальних дій, захоплення служби автомобільних доріг, нищення майна,
фізичних якихось ушкоджень. На це питання також відреагували служба автомобільних доріг. Відносно цього вже подані відповідні заяви, щоб розібралися, як хто підбурює трудовий колектив на такі дії. Приводу... Так що я думаю, оці всі питання, там в суд мене подали, що подають, будемо відповідати в судах. Буду, я теж буду відповідати за свої дії. Я дію в межах чинного законодавства і сьогодні в межах нечинного законодавства порушують закон інші люди. З приводу того, що я говорив про фізичні ушкодження, я навіть говорив про можливості власних фізичних ушкоджень, а не чиїх. Знак протесту. Так що, дякую вам за розмову. Мусимо завершувати ефір. Я нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з головним інженером Служби автомобільних доріг в області Юрієм Ходаковським та головою обласної ради профспілок Андрієм Присяжним. До зустрічі в ефірі.